Друзі, як завжди, у цей час ми працюємо в прямому ефірі «Час хвилюватись», і сьогодні ми з вами хвилюємось про страховий стаж. Нам допоможе завідувач сектору контролю правильності призначення пенсій на спеціальних умовах управління пенсійного забезпечення Головного управління пенсійного фонду України Миколаївської області Ольга Ярошевич. Ми працюємо в прямому ефірі. Наш контактний телефон 47 63 37. Телефонуйте, якщо у вас є питання. А зараз ми дізнаємось у Ольги Андріївни, що є страховий стаж і взагалі навіщо, він потрібен. Ольга Андріївна, доброго дня. Доброго дня. Ради вас вітати в нашій студії. І, будь ласка, сьогодні ми хвилюємось про страховий стаж. Що є таке страховий стаж і для чого він потрібен? Так, сьогодні глядачам я розповім, що таке страховий стаж, для чого він потрібен, як органи пенсійного фонду його зараховують та на підставі яких саме документів. По-перше, страховий стаж визначає право на пенсію. По-друге, вже він визначає самий розмір пенсії. Право на пенсію визначається в залежності від виду пенсії. Ми знаємо, що є пенсія за віком, є пенсія у зв'язку з втратою годувальника, пенсія по інвалідності, пенсія за вислугу років. Тобто основний вид пенсії – це пенсія за віком, призначається на сьогодні при наявності 15 років страхового стажу. Обов'язково, не менше 15 років. Не менше 15 років страхового стажу. Але звертаю увагу на те, що до жовтня 2011 року вимоги щодо страхового стажу були іншими. Необхідно було мати тільки 5 років страхового стажу. А до 2004 року особи взагалі зверталися до органів пенсійного фонду, не маючи і 5 років стажу, і ми їм призначали пенсії. Вони так називалися соціальні пенсії. Тобто, як прослідковуються вимоги щодо страхового стажу, з часом стають більш жорсткими. Наприклад, для пенсії по інвалідності також необхідно мати відповідний стаж. В залежності від віку інваліда, в залежності від групи інвалідності, в залежності від часу настання інвалідності. Якщо особа стала інвалідом 25 років, інвалідом першої групи, їй необхідно мати рік стажу. Інвалідом другої, третьої групи або годувальник помер у віці 25 років, необхідно мати вже 2 роки стажу. І тільки маючи цей стаж, органи пенсійного фонду можуть призначити пенсію. Крім того, вимоги щодо страхового стажу дуже актуальні для призначення пенсій на пільгових умовах. Це такі пенсії, як за списком 1, за списком 2, на спеціальних умовах. Це такі пенсії, як за вислугу років. Тобто особа може набути стажу необхідного пільгового за списком 1, працювати у шахті, набути необхідного стажу 10 років, але не мати необхідного страхового стажу 20 років. І вимоги щодо наявності цього страхового стажу з часом також стають жорсткішими. Якщо необхідно було мати до 2011 року, там, ну, по деяким видам пенсії 20 років, то зараз це вже 25 років. Ольга Андріївна, наприклад, людина працює на дуже важкої роботі, і, як ви казали, є така спеціальне призначення пенсії, як пільгові призначення. Так, зниженням пенсійного віку. Тобто вона відпрацьовується раніше, ніж звичний вік. Вона і в неї немає необхідного страхового стажу. Вона не буде, їй не буде призначена пенсія. Їй не буде призначена пенсія. Жодна пенсія при відсутності необхідного страхового стажу, передбаченого законом про загальнообов'язкове державне страхування, відповідно до тієї категорії, яка особа набуває, за якою набуває право, інвалідність, втрата годувальника або пенсія за віком, органи пенсійного фонду будуть відмовляти від призначення пенсії, не буде призначатися така пенсія. А будь ласка, тоді виникає питання, який вихід у особи, яка не має необхідного страхового стажу? Є такий вихід.
тим же законом. Немає ситуації, щоб не було вихідів. Тим же законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування передбачається укладання договору про добровільну участь. Тобто немає стажу, як кажуть в народі, купуємо стаж. Ці функції покладені на органи фіскальної служби. Ці договори укладаються саме там. Тому, як особа, яка звертається за пенсією, наприклад, чоловік 60 років звертається за пенсією, ми приймаємо у нього документи, підраховуємо стаж, в наявності 14 років стажу, при необхідних 15. Особа розуміє, що йому необхідно сплатити внески за 12 місяців. Звертається до податкової інспекції, укладає договір добровільної участі і після сплати цих сум звертається вже до органів пенсійного фонду з заявою і, маючи 15 років необхідних страхового стажу, призначає собі пенсію. Ну, звичайно, це з одного боку добре, а з другого боку це немалі кошти. Немалі кошти. Це 22, десь приблизно 22% від мінімальної заробітної плати на час укладання договору. Тобто, щоб вийти на пенсію, треба ще й бути багатою людиною. Або працювати. Або працювати. Офіційно працювати, сплачувати внески. А якщо бажаєш купити страховий стаж, то треба бути багатою людиною. Ну, якщо ти не багата людина, навіщо тобі купувати страховий стаж? Є ще один вихід для такій соціальній категорії, яка не має змоги сплатити ці внески. Вони звертаються до органів соціального захисту населення. Там передбачається такі види допомоги, як і по інвалідності, так і за віком особам. Але вік, наприклад, для виплати цієї допомоги вже не 60 років, а 63 роки. Тому немає стажу, немає пенсії. А зараз вік, щоб вийти на пенсію, він зростає. Тобто жінки тільки у жінок. У жінок? Так. Ну, добре, у жінок. Наприклад, жінці 55 років, і вона вже не може вийти на пенсію, лише 57, так? Так. А страховий стаж в неї, їй 55, а страховий стаж в неї досить великий. І вона все одне не може все вийти одне, на пенсію? Все одно вона не може вийти сьогодні на пенсію. Була така норма законодавства, вона діяла до 2016 року. Жінки, які досягли 55 років і які мали 30 років страхового стажу, вони мали змогу звертатися до пенсійного фонду і призначалися їм пенсії. Але при призначенні пенсії раніше жінкам, які скористалися цим правом, на все життя з їхньої пенсії буде зніматися відповідний відсоток. Угу. Тобто ця норма, вона діє по цей час, і дуже багато у нас звернень, жінки скористалися цим правом, отримують сьогодні пенсію, але не розуміють, чому в них є це зменшення. Так, ну, у нас є багато дзвінків щодо саме да. цього питання, чому да. не підвищується пенсія. Да. І ви постійно нагадуєте, що... Причому, якщо не даже... тому, що ви не бажаєте сплачувати. Да, да. Якщо жінка переходить на інший від пенсії, ну, наприклад, в неї помер чоловік, і вона переходить на пенсію у зв'язку з втратою годувальника. А пенсія також зменшується і його на відповідний відсоток, так? Так. Навіть якщо вона перейде на інший вид пенсії? Так. В рамках закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Якщо це буде другий вид пенсії по закону військовослужбовцям або про держслужбу, ну, будь-який інший, які ще залишилися на цей час, то тоді не буде зніматися відсоток, відмінусовуватися, як кажуть. А в рамках цього закону пенсія за віком, пенсія по інвалідності, пенсія у зв'язку з втратою годувальника буде завжди відмінусовуватися той відсоток. Ольга Андріївна, будь ласка, наприклад, людина відпрацювала, є в неї 15 років страхового стажу, вона виходить на пенсію. На яку пенсію може розраховувати така людина? Ну, взагалі-то методика розрахунку пенсії є нескладною.
Є відповідний стаж необхідний, є відповідний заробіток, є відповідна формула, відповідно до якої розраховується розмір пенсії. Віртуально це неможливо розрахувати, але я можу зазначити тільки те, що особа, жінка, наприклад, яка отримує пенсію за віком при наявності 15 років, не буде отримувати менше, ніж 949 гривень. Це соціальна гарантія, яка надана державою. Ольга Андріївна, у нас є дзвінок. Будь ласка, давайте послухаємо. Так. Доброго дня. Алло. Добрый день. Здравствуйте. У меня такой вопрос. Где-то, по-моему, в 2013 году была индексация пенсии, да? Значит, у меня индексация там начислена 179 гривен. За столько лет, вот сколько прошло, 3-4 года, да, ни разу у меня повышения пенсии не было. Постоянно, а мне пенсионам объяснили, что пока с меня не высчитают вот эти 179 гривен, значит, увеличения пенсии не будет. То есть, получается, у меня было 170... Что-то прервалось. Так, але питання зрозуміло мені. Так. Ну, на сьогодні, на жаль, такий порядок проведення перерахунків пенсії проходить, що при збільшенні, у зв'язку зі збільшенням прожиткового мінімуму, збільшується основний розмір пенсії, збільшується підвищення за понаднормативний стаж. Але при цьому, якщо це підвищення є меншим, ніж індексація пенсії, то зменшується індексація пенсії на цей розмір. І фактично особа не отримує підвищення пенсії. Так є, на жаль. І наступне підвищення пенсії буде з травня 2017 року. Мінімальний розмір пенсії, вибачаюсь, прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, підвищиться на 65 гривень. Але не всі пенсіонери отримають фактичне підвищення, яке вони... На яке вони чекають. Да, на яке вони чекають. У нас є ще дзвінок. Алло? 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 Да. Здравствуйте. Здравствуйте. А подскажите, пожалуйста, как будет засчитан страховой стаж в период работы на Крайнем Севере 85, 86, 87 год? За этот период были договора у человека на руках. Угу. Ольга Андреевна, будьте добры. Так. Ну, взагалі-то це такий вид пенсії, який передбачений двосторонньо міжнародною угодою. Свого часу Російська Федерація і Україна уклали відповідний договір, відповідно до якого особи, які пропрацювали на Крайній Півночі 15 років, або в районах прирівняних до Крайньої Півночі 20 років, можуть виходити на пенсію на 5 років раніше. Жінки в 50, а чоловіки в 55. Зараз жінкам підвищився пенсійний вік, але угода складена була в 90-ті роки, тому жінки таки уходять на пенсію в 50 років, мають право. Страховий стаж буде зараховано як страховий стаж при наявності строкових договорів в півторакратному розмірі. Тобто, якщо особа, я так, 3 роки була, то стажу фактично у неї буде 4,5 років. Але для визначення права на пенсію, жінка це в 50 років, їй необхідно мати 50 календарних. Тобто, тут буде розраховуватися один к одному. Зрозуміло. І ми ще не з'ясували, на яку саме ви говорили, але якщо можна, щоб ви так, змогли. Так, да, нас трошки. Так. Пенсія 949 – це забезпечена виплата. Якщо ж особа має інвалідність першої, другої або третьої групи, то тут держава забезпечує іншу гарантію. Це мінімальний прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність. На сьогодні це 1247, з травня це 1312 гривень. Тому от, ну, це як забезпечення.
обов'язкове державою. Якщо більше, якщо є заробітна плата, то тут вже розрахунок буде йти в залежності від заробітної плати. Може бути пенсія і 1500, і 2000. В залежності, якщо велика заробітна плата, то може бути і так. Але, Ольга Андріївна, вибачте, але у нас є ще дзвінок. Давайте так, послухаємо. Слухаємо. Алло. Здравствуйте. А скажіть, будь ласка, чи зарахується мені в страховий стаж період навчання з 2004 по 2006 в ПТУ? Період навчання 2004-2006 рік не зарахується до страхового стажу. Чому? Я хотіла трішки пізніше перейти в цьому питанні. Так, нас попередили, тому щодо навчання. До 2004 року діяв інший закон, який передбачав зарахування до страхового стажу періоду навчання. В вищих навчальних закладах, середніх, в тому числі в ПТУ, як звернулася особа. Також там і аспірантура, і курси підвищення кваліфікації, перекваліфікації. Там є відповідний перелік, він чітко визначений був законодавцем. На підставі таких документів, як диплом, як атестат, або будь-які, або якщо не збереглися ці документи, можливо брати архівні довідки, можливо було предоставляти будь-який документ, в якому передбачається, що особа навчалася, період навчання, що вона здобула відповідну кваліфікацію. З 2004 року чітко визначен перелік осіб, які підлягають загальнообов'язковому державному страхуванню. І там, на жаль, навчання немає. Взагалі немає? Взагалі немає. Відтепер не буде враховуватися? Не буде враховуватися з 2004 року. Тому що, що таке страховий стаж? Таке поняття з'явилося в 2004 році. Це період, протягом якого особа підлягала загальнообов'язковому державному страхуванню та сплачувала відповідні внески. Діти, які навчаються, і не діти, всі, хто навчаються, не підлягають загальнообов'язковому страхуванню і не сплачують відповідно. Але і для них є вихід, про який ми тільки що з вами говорили. Договір добровільного страхування. А, договір добровільного страхування. Так, звертаються умови договору, все це належить до компетенції податкової служби. Нехай звертаються, якщо це можливо, вони укладають договори. Ну, тут питання таке, чи може особа сплатити ці суми? Звичайно, чи може особа сплатити ці суми? У нас є дзвінок, алло? Алло? Добрий день. Здравствуйте. Значить, жена 59-го року, исполняється в цьому році 58 років їй. Вона же 3 года переработала. Пойдет на это на пенсию или нет? Или еще работать надо? Ну, если есть силы, пусть работает. А вообще? Так. Да ей на пенсию надо жить. Надо. Ми чуємо питання, зараз вам відповім на це питання. З 1 жовтня 2011 року в пенсійному забезпеченні України відбулися, будемо так казати, колосальні зміни. Особливо це стосувалося жінок, яким підвищили пенсійний вік. Бідні жінки. Підвищили пенсійний вік поступово. Вік 59 мені нічого не говорить, тому що є градація відповідна. В статті 26 закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, в якому чітко передбачено. Жінка народилася з квітня по липень такого-то року, виходить в стільки-то років. З такого-то по такий-то. Але особа має право і отримувати пенсію по закону України, призначити і отримувати пенсію по закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування і працювати. Питань нема. Але вона може все ж таки йти на пенсію, так? Так. Угу. Ольга Андріївна, а будь ласка, ви говорили, що зараз закон, який не передбачає занесення до страхового стажу роки навчання, так? Так. Наприклад, молоді особи, які знаходяться у або знаходилися у відпустці по догляду за дитиною до 3 років, і вони не припиняли трудових відносин зі своєму підприємством.
підприємством, зі своїм підприємством. Як угу. у них, чи буде у них цей період зараховуватися як страховий стаж, чи ні? Вернемося до переліку осіб, які підлягають загальнообов'язковому державному страхуванню. Ну, найчастіше це особи, які перебувають у трудових відносинах, працюють на підприємствах, установах, організаціях любої форми власності, як державні, так і недержавні. За цих осіб роботодавець щомісячно сплачує внески, повинен сплачувати внески. Але при цьому, в цьому переліку є такі категорії осіб, які з поважних причин не можуть працювати, про які ви тільки що мені сказали. Період догляду до 3 років за дитиною також належить до видів віднесених, які підлягають загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню. Тому, якщо особа отримувала з 2004 року допомогу в органах соціального захисту по догляду за дитиною до 3 років, відповідно, за нею сплачувались страхові внески. Ця допомога відображається в відомостях про застраховану особу. І ми зараховуємо цей стаж. Нас, якщо з 2004 року... Вибачте, у нас є... Давайте послухаємо, щоб людина не чекала. Доброго дня. Алло. Доброго дня. У мене один вопрос. Мій чоловік на пенсії получає мінімальну 948 гривень. Не мінімальну, соціальну. У нього 22 роки стажу. Чому йому не підбавляють пенсію? Так. Зрозуміло питання. Скільки років стажу? 20. 20 років стажу. Я розповідала про ті зміни, які відбулися в пенсійному законодавстві з жовтня 2011 року. Так. Якщо до жовтня 2011 року чоловіку потрібно було мати 25 років для того, щоб йому пенсія виплачувалась в розмірі прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, то на сьогодні цей вік підвищено на 10 років. 35 років вже необхідно мати. Хто має 35 років, то тим особам під час підвищення прожиткового мінімуму підвищуються пенсії. Хто не має необхідного мінімального стажу для розрахунку пенсії в мінімальному розмірі, сьогодні це 1247, на жаль, цим особам пенсії не перераховуються і виплачуються в сумі 949 гривень. Незважаючи на підвищення прожиткового мінімуму, так. Підвищення прожиткового мінімуму поширюється тільки на осіб, які мають необхідний стаж, передбачений законодавством, для розрахунку пенсії в розмірі прожиткового мінімуму. На сьогодні жінки 30 років, чоловіки 35. До 11 років на 10 років менше треба було мати. Жінкам 20, чоловікам 25 років. Угу. Алло, у нас є дзвінок, алло. Здравствуйте. Здравствуйте. Скажіть, будь ласка, от мені 56 років. Стажа мне 34 года, но я сейчас ушла с работы, потому что по состоянию здоровья, но уволилась по собственному желанию. Я могу в этом возрасте оформить пенсию? На жаль, не. А до какого возраста это надо? Якого року ви народження? 61-го. Ну, це також градація в залежності від того, зверніться, будь ласка, до органів пенсійного фонду за місцем реєстрації або за місцем проживання. І вам нададуть вичерпну інформацію, в якому віці ви будете йти на пенсію. Но в вашому віці сьогодні, не маючи, наприклад, пільгового стажу, ви не будете мати права на цю пенсію. Стажу у вас вистачає страхового, але пенсійний вік на сьогодні жінкам підвищено, тому... А скільки пенсійний вік жінкам, Ольга Андріївна? Є відповідна градація. Ну, наприклад, всі жінки
в 22-му році підуть на пенсію вже в 60 років. Сьогодні жінки йдуть в 58. Ольга Андріївна, все, часу більше немає. Спасибі вам, що були з нами, що хвилювались. Друзі, сьогодні ми з вами хвилювались про страховий стаж за допомогою завідувача сектору контролю правильності призначення пенсій на спеціальних умовах Управління пенсійного забезпечення Головного управління Пенсійного фонду України Миколаївської області Ольги Ярошевич. Як казали, що було б здоров'я, все інше ми купимо, але і страховий стаж, як виявляється, теж можна купити. А зараз не хвилюйтеся, адже часу немає. На все добре.